Воно щось пересвічує. Ой, 5000, ні. Все не то, все не торт. Супер. Ладно. favorite place. I have my favorite people. And whenever I'm with my favorite people, that place becomes my favorite. Всім привіт! Так, це Range Rover 322 або третє покоління Range Rover. І, мабуть, всі, хто вже знайомі з цим автомобілем, скажуть: друже, да ти запізнився з цим оглядом на років так, мабуть, 10. Але ні, не зовсім. А може, я просто хотів запам'ятатися як останній, хто розповідає про це авто. Це погляд на цей автомобіль саме зараз, коли з моменту випуску першого 322-го пройшло вже 13 років, коли вже вийшло навіть 5-те покоління, але це покоління вже починають вважати янгтаймером. І коли ціна на 322-й досягла вже можливого мінімума і в принципі більше не падає. І думаю, що саме зараз час відповісти на питання, чи можливо, купивши таке авто, нахитати систему. І зауважу, що це моє власне авто, і тут я поділюсь власним досвідом. І зразу спойлер, чи нахитав я з ним систему? Все ж ні. Але питання, чи нахитав я з ним систему? Все ж так. І, мабуть, тільки з цим авто обидва твердження можуть бути вірні одночасно. Тому що це авто викликає величезну кількість протиріч як в суспільстві, так і у тебе самого кожний день. Ти можеш його в моменті як люто ненавидіти, так і безмежно любити. Тож заварюйте англійський чай і погнали. Ну, ще, мабуть, треба пояснити, чому нема світла. Насправді, на це є дві причини. Перша, очевидна, тому що в Києві блекаути. Друга причина, насправді, я подумав, що спеціально цікаво буде на початку не показати повністю це авто, тому що я також хотів розповісти в цьому відео про невеличкий власний проєкт допрацювання його. І, насправді, звісно, можна перемотати далі, а можна подивитися. Думаю, буде цікаво. Погнали! Тож почнемо з невеличкої історії, як взагалі у мене з'явилося це авто. Це покоління Range Rover завжди привертало мою увагу, я проводжав поглядом майже кожний 322-й, навіть вже коли вийшло 4-те покоління. Цей квадратний, дещо брутальний, але з відтінками якоїсь такої британської класики дизайн не давав мені спокою. Але як багатьох мене зупиняло дві речі. Перше, це його вік, так як найсвіжішому 322-му на той час, коли я шукав, було вже 10 років. Ну і друге, це слава Range Roverів з їх постійними проблемами по надійності. Але якось одним днем я зрозумів і вирішив, що хай там який буде цей досвід, я просто хочу, щоб він був. Тож, що було далі? Далі я, звісно, переглядав оголошення і переглядав їх достатньо довго, тому що варіантів, які заслуговують уваги, я взагалі там не бачу. У більшості 322-х було вже по 8 і більше власників, навіть по фото було видно, що вони, м'яко кажучи, втомлені. І
десь це тривало майже півроку. Коли одного вечора друг мені скинув ось цей варіант. В оголошенні було вказано 280 тисяч пробігу. Мені це не дуже сподобалось, тому що в середньому був пробіг десь вказаний на рівні 150 усіх інших. Звісно, більшості випадків скручений, але я подумав, що може і тут він скручений, причому реальний пробіг десь 500 000, а скрутили до 280 тисяч, щоб якби було соромно скручувати більше. Але його продавав перший власник. І це мене зацікавило. Тож ми вирішили його подивитися. Коли ми його подивилися вживу, виявилося, що його стан взагалі майже бездоганний. Він виглядав на 150 тисяч пробігу максимум. Але Range Rover не був би Range Rover'ом, якщо б вся підкапотка не була в оливі. Тим не менш, я розумів, що це розповсюджена проблема 322-х і конкретно цього двигуна. І розумів, що все одно з тим доведеться стикнутися і простіше купити як є і просто гарно зробити. Тож, ми його забрали. Далі, звісно, перше, що я зробив, це зайнявся проблемою підтікання оливи. І вирішив підійти до цього достатньо капітально. Ми повністю зняли двигун, перепакували піддон, замінили багато ущільнювачів, патрубків, все, що виглядало втомлено. Також, так як було легко добратися до допоміжних агрегатів, їх теж віддали на обслуговування. І турбіни, і генератори, стартери, і кабіну, і мост. почистили ЄГР. Коротше, як я кажу, підійшли достатньо капітально. Для того, щоб, як я тоді думав, позбавити себе проблем на кілька років. Було б добре насправді позбавити себе проблем хоча б на кілька місяців. І про це все обов'язково розкажу далі. Але почати хочеться з позитивних моментів, яких в Range Rover достатньо багато. То, що хочеться почати взагалі розповідь про Range Rover? Хочеться в першу чергу сказати про відчуття. Бо відчуття – це ключове, що робить Range Rover. Це те, що тебе до нього прив'язує і може навіть викликає якусь залежність. Що ж тут такого особливого? Можна почати з того, що тут є подвійні вікна, гарна шумоізоляція, підігрів лобового скла, керма, вентиляція сидінь і багато всього іншого, що в принципі є в інших сучасних автівках. До речі, сучасних. Але це все, крім вентиляції, мабуть, тут було ще з 2002 року. А розроблялося в кінці 90-х виходить. І насправді річ навіть не в цих покращеннях в ті роки, а в деяких інших покращеннях в ті ж роки. Тут треба трошки відійти в сторону і копнути історію. А історія ця починається в 90-ті роки. Саме тоді Land Rover вирішив використовувати двигуни BMW. А BMW якось так захопилися Land Rover'ом, що купили весь Rover Group. В той час на конвеєрі було друге покоління Range Rover'а, кузов P38. Але воно, в принципі, доживало своє. І було зрозуміло, що для успіху флагмана треба щось змінювати. Тож почалася розробка третього покоління, саме кузова L322. Підхід до розробки був одночасно і дуже сміливий, і дуже інноваційний. І хоча з усіх варіантів на той час вони вибрали, мабуть, самий стриманий і класичний дизайн, зараз ми розуміємо, що це було правильне рішення. Але от в плані інновацій BMW себе абсолютно не стримували. І, здавалось би, показали всьому світу, які мають бути технології. Вони привнесли сюди свою просунуту архітектуру електроніки. Вони сумістили існуючу систему пневмопідвізки EAS з люксовими технологіями, які вони використовували на своїх сімках, що дало дійсно відчуття преміальності. Вони також додали електронні системи керування повним приводом, які дієво і ефективно покращують позашляхові можливості. І, до речі, це те, що в майбутньому еволюціонувало в систему Terrain Response. Але саме основне рішення, яке їм треба було прийняти, і яке було достатньо непопулярним, це відмова від рамної конструкції кузова і перехід до монокузова. Але це, по суті, задало новий стандарт концепції Range Rover. Це зробило нереальний баланс, здавалось би, двох абсолютно несумісних речей. Тому що здавалось би, що такий великий, масивний позашляховик з високим центром ваги не міг би керуватися на швидкості настільки добре, як це у нього виходить. А ще й до всього бути одночасно таким сильним на бездоріжжі і до того ще бути таким комфортним. І це теж
те, що робить сам Range Rover унікальним. Бо важко знайти, і, мабуть, взагалі не існує іншої автівки, яка б мала такий самий баланс по позашляховим можливостям і по керованості. А ще саме монокузов забезпечив унікальні відчуття капітанської посадки, які взагалі являються унікальною особливістю Range Rover. Тут ти сидиш дійсно високо над дорогою, тому що в тебе великий кліренс достатньо. Плюс в тебе занижена лінія вікон, за рахунок чого в тебе гарний огляд. Плюс в тебе чудовий ось цей майже підлокітник на дверях. Така собі полка під ліву руку, окремий підлокітник під праву і величезне кермо, яке схоже на штурвал. Але головне не це все. Головне те, що при цьому всьому ти сидиш в той же час достатньо низько в салоні, що в тебе зберігається багато простору над головою, і це дає відчуття додаткового комфорту. І взагалі, за рахунок цього, Range Rover відчувається за кермом от якось більш преміально і більш особливо. І тобі хочеться їхати насправді. Приблизно ось так. Проїжджайте, проїжджайте. Зараз тільки 9 ранку, в мене ще все попереду. Але це, звісно, не все. Що ще ти відчуваєш в Range Rover? Твій погляд постійно потрапляє на дороге оздоблення, куди б ти не подивився. В тебе багато де преміальна шкіра, яка дуже стійка, але в той же час на дотик дуже приємна і м'яка. Вона тут буває нестандартних кольорів, як, наприклад, в цьому Range Rover вона темно-синя з таким крутим світлим кантиком, який доповнює ось цю теж світлу стелю, яка зроблена з алькантарою. І не дивлячись на те, що цьому автомобілю 15 років, тут досі зберігається ось цей приємний аромат шкіри в салоні. Далі ти бачиш купу дерева. Great slabs of real sturdy timber here and down the side. Справжнього, ще й до всього матового, що виглядає дуже сучасно і круто. І дорого. It's the best interior on any car anywhere ever. Easily. А потім ти помічаєш елементи дизайну. Ти розумієш, як круто тут поєднали класичність і якусь брутальність. Помічаєш багато грубих, прямих ліній на стійках, на капоті. І як навіть ось це дерево розмістили не горизонтально, як всі в ті часи, а вертикально, виділивши грубими лініями цю центральну консоль. І всі елементи керування зробили досить масивними, але в той же час додали елегантний алюмінієвий кантик з натяком на якусь класичність. І тобі починає це все дуже подобатися. А цей такий різкий і жорсткий характер починає щось нагадувати. Гелендваген. Але з'являються думки, а може 322 Range Rover навіть цікавіше і унікальніше? Тому що він достатньо брутальний і грубий, але в той же час якийсь витончений і комфортний. А потім ти вмикаєш свій улюблений трек, додаєш гучності, потім ще додаєш гучності. А звук від того тільки ще краще розкривається, бо видає цей звук чудово налаштована система Harman Kardon HD потужністю 1300 Вт. І ти в якомусь неймовірному захваті, тимчасово в якомусь іншому світі, поки це все їде вперед, і на приборці тебе не відволікають чергові несправності. І ти тихо думаєш, чи не найкраща це взагалі тачка в світі? Але, звісно, тут треба зауважити, що таке відчуття в тебе буде, якщо твій Range Rover в гарному стані. І, до речі, тут мова не про пробіг, бо тут 300 тисяч пробігу, і це не заважає йому бути в чудовому стані. Бо за ним слідкували. До речі, Audi з відкритим капотом. Ти на Range Rover завжди ставиш плюсики, типу, в тебе одного є проблеми з надійністю. І, до речі, ще забув з плюсів зауважити важливий момент. Про дизайн. Що взагалі таке дійсно крутий дизайн? Це дизайн, який поза часом. Тобто, ідуть роки, а він виглядає актуальним. І отут, думаю, саме така історія. Ці всі елементи, які були розроблені в кінці 90-х, якщо подивитися в цілому на них, вони не виглядають якось супер застарілими. Крім цього екрана, на нього не дивіться взагалі. От його треба чимось красивим заклеїти, наклейку якоюсь може. Так от, якщо ми візьмемо якісь автівки 2000-х років, японські, або навіть німецькі преміум бренди, і Audi, і теж BMW, та навіть Porsche.
ну вони не будуть виглядати зараз настільки актуально, як виглядає Range Rover. Саме третій Range Rover, він виглядає якось от вже наразі просто по-своєму. Ти не сприймаєш його як щось застаріле в плані дизайну. Навпаки, сприймаєш його як щось класичне, брутальне і, можливо, харизматичне. Але не дивлячись на те, наскільки мені подобається і зовнішність, і інтер'єр Range Rover, я вирішив це трошки допрацювати і змінити. Далі про це. В цього Range Rover насправді був ще один помітний плюс. Перший власник зразу після покупки заклеїв його в прозору плівку. І це означало, що лакофарбове покриття під нею має бути в ідеальному стані. Але був тут і мінус. Коли плівка наклеєна настільки давно, а це майже 10 років тому, то вона може знятися потім вже разом з фарбою. Але знімати її треба було в будь-якому разі, тому що вона була вже дуже затерта. І я вирішив ризикнути. Але ідея була не просто зняти плівку, а, звісно, переклеїти. І переклеїти у щось цікаве. Плівка знялася на диво без проблем, але малярку все одно було не оминути. Тому що у кожного 322-го Range Rover є проблема з корозією задньої кришки багажника і задніх арок. Ну і крім цього, деякі елементи треба було підготувати під переклейку. І ще по деяким елементам я вирішив змінити колір. Але про це далі. Далі був відповідальний момент. Треба було обрати колір плівки. З одного боку хотілося чогось цікавого, а з іншого боку я вирішив притримуватися стандартної для Land Rover палітри кольорів. І коли я його побачив вживу, у великому рулоні, я зрозумів – це воно. Десь під час поклейки у мене з'явилася ідея. А чому б не залишити верх автомобіля в оригінальній фарбі? Тобто не заклеювати матовою плівкою дах, стійки, верхівку дверей. Спочатку в мене були сумніви, але коли я побачив, як відклеїли верхівку перших дверей, я був в захваті. І вже зрозумів, що це рішення з таким контрастом матового зеленого і глянцевого чорного точно має круто спрацювати. І всі інші елементи по верхівці разом з капотом, звісно, також поклеїли, але в прозору плівку. І лишалося зібрати все докупи.
І на завершення встановили чорні глянцеві диски Cam Design 21 діаметру з матовою полкою в колір інших елементів кузова. І також перешили ось цю поличку в такі британо-шотландські кольори. Ось такий вийшов проєкт. А тепер переходимо до досить цікавої і важливої частини, коли мова йде про Land Rover. Теми, про яку, як то кажуть, не говорять або не люблять говорити. Тому що це дуже прикра тема для власника Land Rover. Тема про надійність. Про надійність. На жаль, при всіх величезних плюсах Land Rover з надійністю є великі питання. Але перед тим, як про це розказати, думаю, варто розповісти, що взагалі по техніці в цьому автомобілі. Тут у нас 4.4 V8 дизель з двома турбінами і коробка 8-ступенева ZF. І насправді це, на мою думку, найкраща комбінація, яка може бути в 322-му Range Rover. Чому? Тому що, як я вже раніше казав, великий Range Rover – це історія про комфорт. Про комфорт і впевненість. І от саме цей мотор, він не має якоїсь вибухової потужності. Тут 313 сил, і це досить небагато для об'єму в 4,4 літри. Але що тут є? Тут є 700 ньютон-метрів крутного моменту. І коли ти натискаєш, чи то під гірку, чи вже на швидкості, цей мотор підхоплює і розганяє цю величезну тушу вагою 800 кг лінійно і впевнено. І це дає той самий комфорт. До речі, тут відносно широка полка моменту. Максимальний момент досягається десь на 1500 обертів і продовжується до 3,5. І доповнює цей комфорт 8-ступенева коробка. По двом причинам. Перше, це вона забезпечує дуже плавні перемикання, майже непомітні, коли ти рухаєшся від світлофора до цього світлофора в місті. Працює майже як варіатор, ти взагалі не помічаєш, що щось там перемикається. Що ви помічаєте, може у вас щось короткое. А по-друге, вона забезпечує економію палива. Тут на 100 км виходить розхід палива по місту десь біля 15 літрів і по трасі на швидкості біля 120 км на годину біля 10 літрів. Наші цифри не вражаючі, але врахуйте, що це мотор 2006 року виробництва об'ємом 4,4 літри, який розганяє квадратну, абсолютно неаеродинамічну тушу вагою 800 кг. Тому, я думаю, ці цифри досить непогані. І насправді ще додатковий комфорт забезпечують гальма. В цій комбінації спереду встановлені 6-поршневі гальма Brembo з величезним диском, здається, 380 мм, і це дозволяє впевнено і комфортно зупинятися. Привіт, Toyota. Ну і до всього, саме в цій комбінації з 4.4 мотором і 8-ступеневим ZF ти отримуєш приємний бонус – це шайба перемикання передач замість важеля, яка виглядає досить стильно і більш сучасно. Але з цією шайбою є один
прикрий нюансик. Якось ти можеш вранці або навіть вдень завести свій Range Rover, а шайба в тебе не вийде, тому що щось там сталося з цим приводом. І ти будеш далі сидіти і дуже любити весь цей красивий дизайн і думати, що тобі робити сьогодні далі. А про обслуговування навіть краще розкаже мій механік. Зараз його наберемо. О! Алло, слухаю. Да, привіт. Що, знов до мене? Ні, в мене інше. Слухай, я тут відео знімаю про цю машину і хотів розповісти про її надійність, обслуговування, всю ту історію, що ми з тобою пережили по ній. Зможеш допомогти? Дякую. Ви мій клієнт номер 1. Да, я відчуваю, що в тебе там клієнти, да? Відволікають трошки клієнти. Дякую. Так, дякую. Так, а завтра? Можливо, завтра запишемо? Зараз, що ж таке, секунду. Я тобі завтра їду забирати BMW. BMW собі замовив. Що, X5M? Да, X5M. Це з Америки, да? Та яка Америка? Наша мені та Америка? Новий, звісно. Новий? А що ж не Land Rover? Заробити треба. Поняв. Да, багато роботи. Так, коротше, це гривня потім таке ще принесуть. Давай по телефону спробуємо. Давай спробуй по телефону відповісти на твоє питання. Треба розказати по надійності 322-го. Загалом по Land Rover. Слухай, гарні надійні машини в цілому. Треба оливи часто міняти. Буває щось по двигуну треба замінити. В цілому все нормально. Ні, слухай. Більше робили? Три кришки буває. Буває? Буває. Але занадто часто буває, слухай. Інколи треба, буває, зняти двигун, але це ж все робиться, це все просто... Слухай, якщо хтось з тебе з друзів хоче купити таке авто, так кажи, що все нормально, все добре. А якщо проблеми є, то можна до нас звернутися, прийдуть, все зробимо. І що я хочу сказати про цей дизель? Або про взагалі все, що тут у нас є під капотом. А багато всього я хочу сказати. Стільки інформації навіть важко зразу запам'ятати. Навіть при тому, що кожну з цих проблем я переживав на власному досвіді, їх було так багато, що я їх всіх навіть не можу запам'ятати. І почнемо з основного і класичного для Range Rover. Коли я купував це авто, звісно, вся підкапотка була в моторній оливі. Класика. Чому так стається? Тому що починаючи з якийсь час вже пропускати ущільнювачі, треба знімати двигун, треба перепаковувати двигун, що я і зробив. З заміною всіх трубок, реставрацією всіх допоміжних агрегатів, до яких було легко добратися. Це і реставрація турбін, це реставрація стартера, генератора. Перепакував ЄГР і передній редуктор. І що ви думаєте? Пройшов десь місяць і була наступна ситуація. Але про це я розкажу трошки пізніше. Крім цього, треба було відремонтувати вібасту, якраз таки, яка не запускалася. Потім ще виявилося, що у неї протікає шланг з паливом, який до неї йде. Ще в якийсь момент застучала рульова рейка, треба було її реставрувати. А потім ще виявилося, що насос гідропідсилювача вже нікуди не годиться, і його теж довелось замінювати. І тут, як часто буває у Land Rover, виявилося, що він коштує значно більше, ніж усіх інших брендів. Потім я стикався з цікавою проблемою, що в мене в якийсь час клімат перестав адекватно працювати, права сторона більше гріла, ліва менше. Через це мені порекомендували замінити основний клапан, я його замінив, нічого не сталося. Потім взагалі відвалилася пічка, перестало гріти. Виявилася проблема з клапаном вібасти ще, його теж замінили, пічка з'явилася, але клімат зразу не відремонтувався. Потім знайшли проблему ще з роз'ємом основного клапана. І потім, нарешті, ця проблема пофіксилась. І насправді це найбільша проблема Land Rover, що у вас може бути, в принципі, все добре по основним агрегатам, але буде багато проблем просто через дуже паршиво зроблену електроніку. Якісь роз'ємчики ненадійні, не закриті, не ізольовані. Шлейфи проводів ідуть саме в тих місцях, куди весь час потрапляє вода. І так далі. І от насправді, напевно, в Range Rover електроніка – це найбільша проблема, яка може часто, насправді, вам морочити голову. І от по електроніці ще в мене було двічі вже проблеми по передній стійці. Кожен раз виявлялося, що просто були проблеми з проводкою, бо знову ж таки проводка йде прямо там, куди попадає весь бруд і волога. Далі підвізка. По підвізці, звісно, так як це пневмопідвізка, вже довелося замінити, точніше відреставрувати передні пневмобалони.
Звісно, доводилось замінювати, але навіть, мабуть, тут не варто в цьому переліку згадувати рульові там тяги на кінечники, тому що це часто в яких авто треба регулярно замінювати. Крім цього, замінив майже всі сайлент-блоки спереду, і замінив стійки ззаду. Далі, по зовнішнім елементам. Ну, як я вже розповідав раніше, варилися пороги, це стандартна болячка для Land Rover, задня кришка, це зрозуміло. Крім цього, це, звісно, ремонт виїжджаючих порогів. Там робилася як реставрація самого механізму, бо він прогнив, так і заміна електродвигунів порогів. Що, звісно, було недешево, але для мене важливо, щоб в автомобілі все працювало, як воно було з заводу. Ну і ще робилася реставрація електроприводу дзеркал. І, звісно, при тому, що я це все зробив, як то кажуть, далі буде. Мене вже очікують переборка всієї задньої підвіски, заміна сайлент-блоків підрамника. Тут зараз підтікає радіатор. І коли я буду замінювати радіатор, варто буде замінити деякі також вже підсохші трубочки, ролики, які вже чутно, і так далі. Взагалі я з Land Rover зрозумів, що найкраще працює тут підхід. Якщо щось замінюєш і там легко добратися ще до чогось, міняй її теж зразу. Якщо щось замінюєш, краще замінюй на нову деталь. З цікавого. Це важко повірити, але тут стоять оригінальні передні стійки. 300 тисяч кілометрів, стійка ще 11-го року. Звісно, з пневмопідвіскою стійка ходить набагато довше, але це все одно, прям дуже багато. Також ніхто не ліз в цей двигун. Хоча я вже бачив не дуже гарні показники по компресії і думаю, що скоро і туди треба буде залізти. І ще коробка. Коробку, як не дивно, попередній власник вже встиг замінити. Зазвичай це ZF, який розрахований на досить високу потужність. Зазвичай вони довго ходять, тим більше, що зазвичай в 4.4 дизелях, на відміну від суперчарджей, ніхто особливо не натискає. Ну і головне і моє улюблене. Зараз, як то кажуть, я вам покажу, звідки на мене планувався не один напад. Для цього, мабуть, варто зняти ось цю кришку, щоб було наглядніше. Ось воно. Перша ситуація була наступна. Їду я собі спокійненько по трасі, і в мене вдруг щось під капотом. Зразу на приборці з'являється обмеження потужності. А це дуже часта проблема, яку я потім, коли відкрив свій списочок проблем, які я виписував, коли розглядав це авто, вона була першою в списку. Це лопається пластикова кришка колектора. І їх тут дві – права і ліва. Це було прикро, але це все було, в принципі, нормально і очікувано. Коли я замінив цю кришку, я поїздив десь місяць, і ситуація далі була наступна. Знов все було в маслі. Як виявилося, на новій клапаній кришці чомусь з'явилася мікротріщинка, і це навіть при тому, що кришка купувалася, в принципі, перевіреного дилера, вона, звісно, була оригінальною. Далі було знов цікаво. Коли я приїхав її міняти, то виявилося, що в мене не тільки з однієї сторони, а й з іншої, там, де у нас оця от ліва, з водійської сторони кришка, там виявилося, що тече ущільнювач. Але я його замінював при перепаковці двигуна. Ну добре. Very, very good. Замінили кришку знов з правої сторони, і з лівої сторони замінили проклад. Я поїздив місяць, і що? Як думаєте? Правильно! В мене знов все було в оливі. З Range Rover весь час тече олива. It's really very, very, very good. Коли не тече олива, з нього тече охолоджуюча рідина. Коли не тече охолоджуюча рідина, з нього, значить, тече гідропідсилювач чи ще щось. Ви маєте постійно дивитися на асфальт, коли від'їжджаєте від місця. Це просто стандартна процедура будь-якого власника Range Rover. І що ви думаєте? Це знов була тріщина кришки колектора. І того 3 кришки колектора замінені за рік, при тому, що всього там 2. Потім я прийшов сюди, записав для вас оце все про кришки, про всі заміни. Потім 2 дні назад я був на сервісі. Але що ви думаєте було на сервісі, коли я подивився під машину? Там щось відвалюється, там щось тріскається, там щось по електриці глючить. Ну от Land Rover, поясніть мені, ну чому? Але от що добре, що я зауважу, що мені ні разу не довелося на цьому авто вести його на евакуаторі. Тобто, в принципі, що не виходило з ладу, він далі сам доїжджав. Це Range Rover. Його перемогти неможливо. Просто треба з цим змиритися
і отримувати задоволення від керування. А потім ти сідаєш в це авто, поринаєш цю атмосферу спокою, комфорту, тиші, і ти згодний йому знов і знов прощати всі ті мінуси, витрати, проблеми, про які тільки що всім розповідав. Це його парадокс. Я, до речі, навіть від власників, які не витримали, позбулися Range Rover, дуже часто чув, що от вони перейшли на X7 або GLS, або ще щось. Але це все не то. Та, воно простіше в обслуговуванні, не так часто підводить, але вони не отримують того задоволення і того комфорту, який був на Range Rover. Що Range Rover виділявся і вони за ним сумують. А ще мені на думку часто приходять ідеї, що, мабуть, варто тут щось усучаснити. Замінити цей доісторичний дисплей, або поставити електровідкриття кришки багажника, або дотяжку дверей, або ще щось. Але потім я згадую, насправді, характер цього авто, його такий грубий комфорт, з деякою брутальністю, і розумію, що ці, мабуть, рішення будуть виглядати тут трошки не до місця, трошки якось неорганічно. І розумію, що насправді він мені подобається таким, який він є. З цими квадратними, грубими елементами як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі. З цими досить грубими перемикачами, кнопками, крутилками. І, мабуть, це дає йому таку брутальну харизму, яку можна порівняти, мабуть, тільки з Гелендвагеном. Насправді, на дорозі до нього відносяться теж відповідно. Саме от третій Range Rover, мабуть, за рахунок його такого квадратного брутального вигляду, набагато більше пропускають, не сигналять, ніж на інші будь-які автівки, на яких я їздив, і це відчувається зразу. Ти можеш задупити на світлофорі, ти побачиш, що всі вже поїхали, а ті, хто за тобою, просто тебе спокійно об'їжджають. І ніхто тобі не посигналив. Ти можеш десь стати посеред дороги через якісь форс-мажор обставини, тебе теж будуть всі спокійно об'їжджати. Ти можеш щось натупити, тобі теж мало хто буде коли сигналити. Я не кажу, що цим треба користуватися, але це просто факт. І от, до речі, я чув від тих, хто пересаджувався з 3-го на 4-й Range Rover, що там це відчувається менше. Тобто якось менше тебе починають поважати на дорозі і сигналити починають. От такий цікавий факт. Ну і на фіналочку поговоримо про ще одну дуже важливу, як для мене принаймні, складову Range Rover. Бо для мене насправді автомобіль – це якесь уособлення свободи. І отут, до речі, в мене є проблема з цим твердженням, коли мова йде про електрички. Я не то, щоб не люблю електрички, я навіть собі придивляюсь для міста, принаймні. Але в мене є відчуття, що вони мене обмежують, тому що я не можу сісти і проїхати 500, 900, 1000, 1500 кілометрів туди, куди хочу, можливо, без зупинок. Мені треба буде прокласти маршрут там, де є електрозарядки, хотів сказати заправки. А що має Range Rover? Range Rover має круті позашляхові можливості. Це не кросовер, це повноцінний позашляховик. Тут є пневмопідвізка, яка дозволяє збільшити кліренс. Тут є понижаючий ряд передач. І тут є, хоч і не справжнє блокування, а імітації, але за рахунок системи Train Response, яка досить ефективно відпрацьовує, ти навіть не помічаєш, що щось там десь підключається, ти просто стабільно рухаєшся вперед. І я не кажу, що треба лізти в якийсь лютий оффроуд. Ні, мова не про це. Скоріше про те, що коли ти втомився, відчуваєш, що хочеш перезарядитися і просто хочеш поїхати кудись на природу, ближче під'їхати до свого улюбленого озера, лісу та будь-куди, ти можеш сісти в свій Range Rover і майже в будь-яку погоду, будь то сніг, дощ, неважливо, ти сідаєш і їдеш. І це кайф.
Це насправді, мабуть, те, взагалі, навіщо нам потрібні автомобілі. Ну що, прийшов час підбити підсумки. Я б хотів сформувати своє враження наступним чином. Це авто, яке тебе надихає, підносить, обіймає своїм комфортом, а потім в самий непідходящий момент з усієї сили жбурляє у землю. І в цей момент ти обіцяєш собі, що точно маєш його позбутися, але замість цього чомусь просто йдеш і вирішуєш чергову проблему. А далі, в кінцевому випадку, ти або таки прощаєшся з ним, але потім приємно його згадуєш і трохи сумуєш. Або ти просто отримуєш нову навичку, як вирішувати всі ці проблеми швидко, і як використовувати Range Rover так, щоб він приносив тобі більше задоволення, ніж проблем. При цьому ти далі скаржишся всім оточуючим на нього, вони тебе не розуміють, а ти не можеш зрозуміти, на яке авто ти можеш його замінити, бо, здається, іншого автомобіля, який виконував би всі твої забаганки одночасно, настільки ж добре, мабуть, просто не існує. Якщо підійти до цього питання з точки зору сухих цифр і спробувати порахувати на моєму прикладі бюджет, то скажу, що все може виглядати не так і погано. Якщо врахувати вартість покупки, вартість капітальних обслуговувань, сервісного обслуговування регулярного, то навіть вартість дизайн-проєкту я зараз наближаюсь десь, мабуть, до вартості Шкоди Кодіак або Volkswagen Tiguan нових в гарній комплектації. Дорого це чи дешево вирішувати кожному особисто, але мій посил такий, що насправді варто пробувати. Варто приймати рішення на власному досвіді і розуміти тільки на власному досвіді, підходить тобі те чи інше авто або ні. Особисто я дуже радий цьому досвіду. І я розумію, що особисто для мене навіть новісінький X5 не приніс би стільки задоволення і цікавих вражень. І також я вірю, що саме 322-й вже не тільки можна вважати досить вартим уваги янгтаймером, а й вірю в те, що він може стати колись класикою. Дякую всім, хто додивився до кінця. Лишайте вподобайку. І далі на цьому каналі планую розповідати про багато цікавих, харизматичних і драйвових автівок. До речі, вже готується випуск про цікавий кабрік. Тож підписуйтесь. Побачимось! All the cars are equal, but one is more equal than the others.